Двоє волонтерів-іноземців привезли автівки для ЗСУ. Майкл Сільвестер з Німеччини допомагає українським військовим з 2023 року. Як справи? Чоловік разом зі знайомими заснував організацію Pickup for Ukraine, яка збирає кошти та купує позашляховики в Європі. Майкл Сільвестер розповідає, це восьма його поїздка в Україну. Я почув про британську групу, яка займалась подібним, і подумав, це те, що ми, як звичайні жителі, можемо робити – привозити автівки військовим. Ми привозимо те, що у нас просять люди. Окрім автівок, Майкл Сільвестер разом із командою привіз в Україну медичне обладнання, гуманітарну допомогу та окопні свічки. Загалом волонтери передали майже два десятки авто для виконання бойових завдань та евакуації поранених. Чоловік каже, допомагає військовим, бо розуміє, Росія не зупиниться на Україні. Росіяни не спиняться, вони не зацікавлені в території. Вони зацікавлені у знищенні України як держави, і також вони показують своє бажання знищити наші принципи демократії, верховенства права і замінити це своєю олігархією. Разом із волонтерами приїхала американка Бетсі Портер. Жінка живе в США, штат Орегон. Фінансово підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення РФ. Каже, хотіла на власні очі побачити життя українців під час війни. Це було дуже лячно для мене, тому що це перший раз, коли я приїхала сюди. Я не знала, чого очікувати, і, як приклад, ми застали першу повітряну тривогу у Києві. Але в більшості я відчуваю велику красу цієї країни. І я дійсно здивована, що життя продовжується. Люди тут дуже сміливі і продовжують жити. Пікапи передали двом бригадам на Донецький напрямок. Майкл Сільвестер каже, планують і надалі забезпечувати автівками українських військових. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.